Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я знову привертаю вашу увагу до теми тарифів. Опустіться на землю. Сьогодні внаслідок політики, яку проводить уряд, НКРЕКП, за яку ви проголосували і залишили той же склад, який грабує зараз українців і далі, як мінімум півроку будуть грабувати, у нас абсолютно непідйомні для більшості громадян тарифи. Сьогодні всім вам весело, сьогодні ви на це не звертаєте уваги, тому що люди ще не отримали платіжки із реальними цифрами використаного тепла. Це нонсенс, це ганьба, це абсолютно неприпустима в будь-якій цивілізованій країні річ, коли людина має працювати, усю свою зарплату тратить на тарифи. Коли нас уряд, прем'єр заспокоює, що ми всім заплатимо субсидії житлово-комунальні, не треба дурити голову, субсидії не платять українцям. Субсидії, а фактично кошти платників податків платяться олігархам, власникам теплокомуненерго. Українці не отримують ні копійки грошей. Натомість ми бачимо в бюджеті на наступний рік понад 50 мільярдів гривень на так звані субсидії, а насправді на збагачення олігархів, і менше ніж мільярд гривень на енергомодернізацію. Що це означає? Що ми консервуємо абсолютно неефективне житлово-комунальне господарство, і ми даємо можливість олігархам далі грабувати українців, причому з усіх боків. З одного боку, через високі тарифи і ціни на комунальні послуги, з іншого боку, через так звані субсидії, а насправді, коли з бюджету кошти платників податків крадуть і набивають кишені олігархів. Коли ви нарешті припините цю ганебну, брехливу політику, корупцію серед білого дня? Тому я вимагаю від парламенту розгляду наших законопроєктів, які дадуть можливість знизити тарифи для українців. Енергетична безпека країни – це важлива складова національної безпеки України. І ми не можемо добитися енергетичної безпеки лише за рахунок якихось точкових змін до того чи іншого закону. Має бути чітка, абсолютно зрозуміла для суспільства і для світу державна політика, спрямована на досягнення енергетичної безпеки країни. Чи є така політика в нинішньої влади? Ні, такої політики немає. Навпаки, політика, яку проводить нинішній уряд і нинішня парламентська більшість, це політика на збільшення енергетичної залежності і на прирікання до вічного рабства. Бо коли нам говорять про те, що ми начебто менше отримуємо, там 300 днів не отримуємо російського газу, і, мовляв, отримуємо імпортний газ, і це енергонезалежність, то це неправда. Бо енергонезалежність буде лише тоді, коли ми не будемо отримувати ні російського, ні імпортного газу. А нам власного газу буде вистачати і для потреб житлово-комунального господарства, і для потреб промисловості. Нещодавно доповідав відачі, коли розглядалось питання про формування, прийняття закону про НКРЕКП, доповідали, що ми на 7 мільярдів кубів менше споживаємо газу. Якщо ви вважаєте, що це енергоефективність, то це не так, тому що менше споживають, бо в людей немає чим платити. І вони переїжджають із своїх хат у собачі будки і сидять там в холоді, тому що їм немає можливості заплатити за газ. Що пропонує Радикальна партія для реального досягнення енергонезалежності нашої рідної країни? Перше, ми вважаємо, що ключове – це створення сприятливих інвестиційних умов, тому що ми не розвинемо нові скважини, ми не збільшимо видобуток власного газу, якщо ми не залучимо інвестора в нашу рідну країну. Інвестор повинен із мішками грошей йти в Україну, а не кудись деінде. Для того, щоб він йшов сюди, має бути незалежний суд, сильне громадянське суспільство, незалежні ЗМІ і некорумповані правоохоронні органи. Чи є це сьогодні? Немає. От вам відповідь, чи прийде сюди інвестор, коли він знає, що в нього візьмуть і заберуть його вкладені кошти у розвиток тих же скважин. Наступне. Ми вимагаємо від уряду знизити рентну плату і встановити нульову ставку рентної плати за нові скважини. За те, щоб люди йшли, бурили скважини і більше видобували власну нафту і гази.
Ми наполягаємо на тому, що енергорегулятор, Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг має бути незалежною, лише є це ключовою умовою для захисту, в першу чергу, інтересів споживачів і інтересів бізнесу, коли Нацкомісія не залежатиме ні від влади, ні від монополістів. Ну і нарешті, згадував колега за ліс, ми категорично проти скасування мораторію на вивіз лісу. Ліс має працювати на українців і на майбутнє покоління. Дякую вам. Від "Народного фронту" Максим Бурбак.